на стадіон підеш тою скакалкою, не будеш мені перед очима тут скакати? А чому не можна тут скакати? Ну то може я тут сижу, а ти брати тут... Ну я вже тут скакала, коли вибачу. Ну і що, що ти скакала? Ну я вам заважаю. Заважаєш. Чим? Я вас турбую. Турбуєш? Чим? Скакалкою своєю. Слухай, ти суплячка невихована. Ага. Ага. Далі що? Ти гамно паршиве. Ой. Як приємно чути. Зараз буде. Оце та сама дівчинка. Ми приїхали сьогодні тебе підтримати. Та сама дівчинка. Як тебе звати? Ліза. Ліза, приємно, я Макс. Приємно. Ось, ми сьогодні підтримали тебе, ми побачили відео, те, що відбувається, те, що ти закинула в соціальні мережі. І в честь цього підтримати тебе приїхали, щоб попригати на скакалочці. Дуже дякую. Ти молодець, дякую. Ти молодчинка. Хто образив? Пізнаєте місце, де ми зараз знаходимося? Слухай, ти суплячка. Невихована. Тому сьогодні ми зібралися тут для того, щоб що зробити? Поскакати. Поскакати на скакалочці, дивіться. Хто не скаче, той... Гарна українка я, я танцюю гопака. Реакції від людей просто, ну, я справді не очікувала. Я виклала, тому що на мені це не дуже сподобалось. Ліза молодець. Ні, чого ти стрибаєш?